Це харківський аеродром Коротич. Вихідним тут пройшов авіафестиваль. Хмари розсікали понад 20 літаків. Серед них реактивні Л-29. Посеред неба залізні птахи малюють тюльпан. Над землею здіймається український УТЛ-450. Цей виступ для літака – дебютний. До цього він був у небі лише під час випробувань. Директор аероклубу Сергій Філатов розповідає, УТЛ-450 зібрали у Запоріжжі. Це літак схожий на радянський Як-52. Але він новіший за свого попередника і більш потужний. Можно использовать для первоначальной подготовки или повышенной подготовки летного состава в тренировочных полетах, в сложных, простых условиях и, самое главное, на полигон и на пилотаж. За штурвалом літака – іноземний льотчик Олівер Ронво. Він має вже 11 тисяч годин у небі. На руці Олівер показує особливе для нього тату. Це місце знаходження коралового рифу. Коли я летів, то розвіяв прах своєї матері от над цією точкою. Пілот і авіаконструктор Юрій Яковлєв демонструє надлегкі судна. Каже, вони годинами тримаються у небі на кількох літрах пального. Це найбільш економічний в світі самоліт в класі взльотного весу від 300 до 500 кілограмів. Він зафіксований рекорд Міжнародної авіаційної федерації – 3,8 літра на 100 кілометрів. На Харківський авіафестиваль пілоти збираються вже всьоме. Зараз в більшій степені люди задаються питанням, а зможу ли я заробити, працюючи пілотом, або техніком, або не зможу, ну і так далі. Але все-таки все починається від романтики. Коли маленькі діти, які тут ходять, будуть говорити, що я хочу бути льотчиком, ну, мабуть, тоді і будемо вважати, що ціль нашого фестивалю досягнута. Я дуже радий, що сюди приїхало дуже багато людей, дуже багато гостей приїхало з інших містів, прилетіли з інших містів. Коли був парад на площі в честь 30-ї годовщини незалежності, зависимости Украины, то пилотировали харьковские пилоты. И харьковская школа очень знаковая. Наприкінці авіафестивалю двоє спортсменів ходили по канату на 20-метровій висоті, а трос натягнули між двох повітряних куль. Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив».